Мої вітання всім телеглядачам телеканалу «Новий Чернігів». Як завжди у цей час, з вами ток-шоу «Вечір». Гість нашої студії сьогодні – поліграфолог, практичний психолог, кандидат психологічних наук Олена Гірченко. Вітаю вас, пані Олено. Я не помилилася, я перерахувала усі ваші регалії. Чи я, можливо, щось пустила? Ну, цих достатньо. Цих достатньо, так? Ну, давайте почнемо з найцікавішого – з екзотики. Так? Поліграфолог. Хто це взагалі такий? Я думаю, більшість людей взагалі не розуміють, що це. Ну, знаєте, ми знаємо, що таке детектор брехні, напевно, з кінофільмів, так? А що ж це все ж таки за професія, за спеціальність поліграфолог? Поясніть. Ну, дійсно, поліграфолог наразі є такою досить екзотичною професією. І вона дійсно прийшла до нас з Америки, з фільмів ми часто це бачимо. Але наразі стає дедалі популярнішим звернення пересічних громадян, керівників якихось фірм за допомогою саме за питанням до поліграфолога. Тому що людина, яка є поліграфологом, це дійсно людина, яка працює на детекторі брехні або ж на поліграфі. Тобто це такі пристрої, які вимірює всі ну, такі прояви нашого організму – від дихання, частоти пульсу, супротиву шкіри, є тремтіння там кінцівок. Тобто дуже-дуже багато зараз є таких сенсорних додатків до того поліграфу для того, щоб показати більш широко функції такого реагування на ті питання, які ставить поліграфолог до свого клієнта. Взагалі, як виглядає цей поліграф? Що це таке? Як ви приходить до вас людина, ви її підключаєте до якогось апарату? І що там відбувається? Як відбувається весь цей процес? Мені не зрозуміло. З фільмів, напевно, зрозуміло. Так, там куча проводів якихось, людина відповідає на питання, там щось там мерехтить. Так і є, дуже схоже. Да. Тобто починається все з самого взагалі кабінету. Сам кабінет поліграфолога, він такий досить специфічний, він має такі дуже темні тони, дуже такі специфічне крісло поліграфолога. Тобто коли людина туди приходить, то вже вона відчуває, що це буде, ну, таке не масажне діло, не питання консультування, буде щось таке досить напружене. І дійсно до людини під'єднують апарат, який складається з тих елементів, які будуть саме показувати, виводитись на комп'ютер, і в програмі будуть показувати реагування організму на ті чи інші питання. Добре, приходить до вас людина, знервована, у неї вже тремтять кінцівки. Ви тут її під'єднуєте якимись проводами до якоїсь машини зі старту, чи, можливо, перед цим ви ще спілкуєтеся з людиною? Ну, взагалі, процес вивчення на поліграфі, він триває майже 2 години, 3 години. І до того, коли людину під'єднають вже до того апарату, ми проводимо досить таку ґрунтовну бесіду, настановчу, для того, щоб людина могла трошечки заспокоїтись, водночас зрозуміти, що це досить серйозно. Тому що, ну, можу, ну, якби наголосити на тому, що просто так на поліграф не приводять людину. Тобто не можна сказати, що я захотіла пройти поліграф, давайте я до вас прийду. Ні. Якщо вже... Чому б ні? Ні, не буде такого. Тобто на поліграф приводять вже людей, у яких є, до них є якісь санкції, є якісь звинувачення, є якась, ну, така досить серйозна причина того, чому людина туди звернулася, чому вона йде. І, до речі, людина йде не сама, а її приводять. Соломіць, напевно. Ну, не то, щоб соломіць, взагалі-то це вважається добровільним. І в ході тестування, перед тим, як, знову ж таки, підключаються всі ці дротики, апарати, всі ці манжетки і таке інше, людина підписує згоду, і вона дає згоду на добровільне проходження поліграфологічного дослідження. І в ході установчої бесіди я декілька разів наголошую на тому, що ви маєте право перервати процес тестування в будь-яку мить. От. Але водночас я кажу, що і я можу зупинити процес тестування, якщо я буду бачити, що ви робите щось таке, що буде ну, так спотворювати роботу. Що це може роботу. Бути? Людина може, наприклад, перестати дихати, затримувати дихання. Людина може неправильно давати відповіді. Ну, наприклад, у нас є чітко прописані питання, на які потрібно відповідати «ні». От, або чітко «да», і про це говориться. А людина може в ході казати «не знаю». Я кажу, мабуть, мабуть, ви, ну, трошечки помилилися, давайте ще раз. Але даємо не більше 2 якихось таких спроб.
От, і тому, але до того, коли почнеться безпосереднє тестування з предмету, з яким прийшли там крадіжка, або ж там зґвалтування, або процес зради, або процес там винесення якоїсь таємниці фірми, або ще щось, то до цього йде ну, десь біля години такої дуже серйозної настановчої бесіди. Ну, от ми дійсно спочатку сказали, що це екзотика. Наскільки це взагалі поширено у нашому місті, у Чернігові, такому невеликому місті, так? Чи дійсно користуються попитом спеціалісти, поліграфологи? Ну, я знаю, що із в органах присутні поліграфологи. Поліграфологи зараз є майже в усіх банках. Єдине, що в Чернігові, ну, це поліграфологи, я приїжджаю з Києва. Наскільки я знаю, так, щоб так просто поліграфолог в Чернігові, то мені здається, що лише я. Ну, можливо, я помиляюся, але я не зустрічала, щоб хтось ще казав, у нас ще десь є поліграфолог, просто отак в доступі. Не в органах, не в системі, не в поліції, не в СБУ, а ось просто так, мені здається, що лише я. От. Ну, це, напевно, потрібно бути такою стресостійкою дуже людиною. Вас докори сумління не мучують після того чи іншого випадку, от коли думаєте, а чи помилилася я, чи ні, а можливо я була не права. От у вас такого не бувало? Ну, взагалі це дійсно дуже така, ну, серйозна проблема. От. І тому кожен раз, коли відбувається це тестування, я проговорюю всі ці моменти з клієнтом-замовником. І показую повністю результати того, що відбувалося під час тестування йому. І говорю про те, яким чином людина взагалі реагувала. Тому що бувають ситуації, коли людина може навмисно там щось приховувати. Може людина, ну були випадки, коли людина приходить і каже, що я лікуюся від наркоманії, я постійно вживаю якісь наркотичні речовини. От, і він мене прям попереджував про те, що я боюсь, що в мене будуть інші якісь там, ну, такі реакції організму. Я кажу, що ні, давайте спробуємо, почнемо пробний тест, а потім вже побачимо, що буде далі. От. Але взагалі вважається, що достовірність поліграфу, він залежить від декількох складових. Перше – це сама машина, чи це виробництво Україна, Америка, Росія. Ну, наразі у мене американський поліграф. Друге – це персона самого поліграфолога, от, тобто яка пройдена школа, наскільки було якісне навчання, чи є спілкування з, там, з лігою поліграфологів там, якоюсь. От. Ну і від того, наскільки взагалі якісно проводився сам процес тестування, наскільки дотримані вимоги. От. І тому вважається, що взагалі-то до 93% це правдива інформація. А ви, до речі, спілкуєтеся з лігою поліграфологів? Да, обов'язково. І наскільки це для вас корисно? Що ви обговорюєте? Ну, для мене це дуже корисно, тому що, ну, я проходила навчання в Києві у Волика Андрія Миколайовича. От, і майже кожного разу, коли я, в мене є якесь спірне питання, або, наприклад, ну, така нестандартна ситуація, я завжди можу до нього звернутися, я завжди телефоную і кажу, що підкажіть. Навіть оця ліга поліграфологів, вона дає можливість переслати мені, йому, мої ці поліграми і сказати, перевірте, будь ласка, точно я все вирішила. От. І він обов'язково дає відповідь. І в цьому і є оце членство в цій лізі, тому що всі експерти цієї ліги, вони обов'язково нададуть допомогу. А людина, яка є експертом, це значить, що вона вже провела більше, ніж 2000 оцих поліграфологічних досліджень. От. Тому для мене це дуже корисно. А з ким ви здебільшого співпрацюєте? Це силові структури? Чи, можливо, це звичайні пересічні громадяни, які цікавляться, ну, побутовими речами, так, справами сімейними? Ну, найчастіше це все ж таки пересічні люди. От. Тобто силові структури, поліція, в них є свої. От. Я декілька разів там щось питала, у одного і другого сказали, що в нас є свій поліграфолог. От. І таке буває. Але буває таке, що, наприклад, людина буде проходити атестацію десь. От. І вона буде переводитись, наприклад, з Чернігова з одного відділу в другий через поліграф. І вони кажуть, що я хочу щось таке пройти, тому що, ну, от я боюся, що, от, як ви кажете, всі бояться, що я буду так хвилюватися, а подумаю, що я брешу. Тобто такі, от таке буває, да, що давайте, кажу, створимо ситуацію, ви її пройдете і, ну, буде. Але зазвичай це, ну, здебільшого, це саме пересічні люди. Зараз трошечки активізувалися власники фірм, люди, які вкладають свої кошти в розвиток своєї компанії.
компанії, і вони беруть собі якихось партнерів або беруть собі працівників, які можуть розкрити якусь таємницю професійну. І от для того, щоб перевірити цю людину, то ось таке вже буває. Да. В банках дуже розповсюджене. Тобто зараз, ну, я думаю, що вже 100% працівники банків, от, начальники відділень, вони 100% всі проходять поліграф. І навіть там є такі, кажуть, що ми вже навіть знаємо, що який там поліграфолог, наскільки він, ну, відноситься до цього. Тобто є такі дуже строгі по правилам, а є такі, що типу, ну там. Ну, а буває таке, що чоловік приводить свою дружину перевірити її на вірність, або батьки приводять своїх дітей перевірити їх. Чи це все ж таки поодинокі випадки і все будується на довірі? Ну, взагалі-то саме ці випадки і перевіряються. О, тобто перевірка там... Чоловіки недовірливі, дружина. Чоловіки недовірливі, да. От. Ну і жінки недовірливі. І жінки приводять чоловіків, да, так? О, да. Зараз дуже популярним становиться, але не в Чернігові, я цього ще не робила, але я спілкуюся з колегами, і дуже часто вони зараз перевіряють своїх підлітків на предмет вживання наркотичних речовин. Або на предмет там, крадіжки з квартири. О, тобто коли всі думають, що діти там святі, там і ще щось, але у когось таки все ж таки є підозри, тобто це перевіряється. Найчастіше це все ж таки якісь зради, там коханці. Там, ну, наприклад, була така досить кумедна ситуація, коли жінка... Мені вже смішно, якщо чесно, коли ви про це говорите. Я просто не уявляю, зараз, як це все відбувається, коли коханець приводить свою коханку на поліграф. Ну, любов, любов – це таке почуття. Ну, яка любов між коханцями? Ну, добре, я не буду про це говорити. Та у кожного зовсім різні випадки. Да, але буває таке, що я, от, ну, наприклад, вони телефонують, там жінка видно, що там якийсь скандал вдома, і вона кричить, от я поїхала в Турцію, можна я підтверджу, що я там була чесною, тому що чоловік мені не довіряє. Кажу, звісно, приходьте. Вибачте, що я сміюся просто. От. І це дійсно діє. Тобто, якщо чоловік, тобто це є аргументом. Тобто, якщо людина заявляється, ну, що я пройду поліграф, то до цього дослухаються. І, до речі, ну, каже, ну, воно не визнано в юридичному плані, тобто нема такого, що це є обов'язковим і 100% визнано. Але скільки я не спілкуюся з адвокатами, з суддями, там, з людьми з системи, вони всі кажуть, одне, що це дуже сильний аргумент на користь виправдального або звинувачувального вироку. І, тобто, і тому я от більше, ну, пропоную людям, якщо вас звинувачують у чому, для того, щоб зняти з себе підозру, що ви, наприклад, там, ну, не допомогли пограбувати квартиру, що не ви винесли гроші з каси, що не ви там розкрили якусь таємницю, то краще, звичайно, зразу скажіть і скажіть, я пройду поліграф. Тому що якщо ви не винні, то машина це покаже. От. А от якщо винні, то тоді вже по-другому. Теж машина покаже. Теж так? Покаже, так. Да. От. І тому це є таким аргументом захисту. Ну, кумедний випадок ви вже згадали, ви мене так повеселили з Турцією. А можете згадати такий найстрашніший, найжахливіший випадок, з яким вам довелося мати справу, після якого, знаєте, ви довго ще не могли прийти в себе? Ну, страшні випадки були, коли я проходила стажування в Києві. То в Києві, звичайно, це дуже розповсюджено, дуже популяризовано. І у фірмі Argo A воно є дуже таким, ну, широким. І найстрашнішим це було звинувачення чоловіка в тому, що він домагався своєї дитини, і дружина хотіла полишити його батьківських прав, тому що вона вже вийшла заміж за іноземця, і вона подала до суду скаргу, тому що тато не дозволяв дитині виїхати за кордон. От. І дитина, і мама вигадала історію про те, що тато займався чуть ли не педофілією. Це жахливо, насправді. Це було страшне, так. Да. І тому проти тата було висунуто звинувачення для того, щоб просто полишити його батьківських прав. От. І тато сам сказав судді, адвокату, що я пройду поліграф. От. І він пройшов поліграф, виявилося, що це все неправда. От. Тобто, ну, взагалі, все це, що пов'язано з поліграфом, це не є приємним. Все. Тобто, от, ну, бувають такі ситуації, там людина зникла, наприклад. От вона зникла і починають перевіряти всіх родичів. А може ви знаєте, де він зник? А може ви знаєте, хто його вбив? А може... Тобто, ну, взагалі не було жодного моменту, який був би позитивний.
Навіть там ситуації, коли це коханці чи дружини, чи це навіть просто емоції. Це взагалі негатив. Да. Тобто це дуже такий неприємний процес перевірки. Ну і сам кабінет по собі, тобто людина вже заходить, йому вже так не сильно. Олено, ви можете без поліграфу зрозуміти, людина бреше чи говорить правду? Ви ж все ж таки ще й психолог. Ну, дійсно, в ході роботи психологом і поліграфологом дійсно виділяєш для себе і більше звертаєш увагу на поведінку людини, яка вказує на те, що людина бреше. І дійсно, ти вже починаєш це відслідковувати. І це вже стає помітним, навіть коли людина прийшла ще тільки от, ну, на початку цього тестування. І по його поведінці ти вже починаєш це так трошечки підозрювати, що щось якось він відповідає навіть просто на анкетні питання. До речі, перед тим, як людина буде під'єднана до прибору, він ще заповнює анкету і дає відповіді ще на якісь загальні питання. От. То навіть по тим питанням вже видно, що людина може починати юлити. От. І ну, взагалі в ході бесіди ну, це така перевірка, яка ну, вона дійсно спонукає людину казати правду. От. Але є ознаки, які видають. От. Хоча в даному випадку все ж таки я спираюсь лише на показники машини. От. І навіть ну, якщо мені прямо дуже здається, що людина якась дуже бреше, чи там якось ну, дуже там щось, але це може бути просто його емоційна реакція. От. Тобто ми не знаємо, який там результат звинувачення. Тобто, що буде? Може його там взагалі зараз посадять на 100 років і все. От. Тобто, от. Тому такі ознаки присутні, от. Я їх трошечки так собі відслідковую, але все ж таки спираюсь лише на результати саме машини. Тобто показую, що показав поліграф. А ми зможемо з вами, наприклад, зараз провести такий коротенький експеримент. Ви мені, наприклад, задасте питання, а я вам чи збрешу, чи не збрешу. А ви зрозумієте, чи я кажу правду, чи ні. Ми можемо це зробити знову з вами? Знову ж таки, давайте ви прийдете до мене в кабінет. А ви хочете таки заманити мене у той кабінет страшний? Ми з вами зробимо експеримент. Нібито я вийду на 5 хвилин, потім зайду і скажу, а в мене тут були втрачені гроші. І от в мене в кабінеті лежало 1000 гривень чи 1000 доларів, а я прийшла, їх немає, у мене є підозри, що це ви. І от чи докажете ви мені, що це не ви? Ви знаєте, мені буде страшно, так. Страшно, особливо, так. Якщо я буду усвідомлювати, що це зробила не я, мені від того взагалі буде і страшно. І, знаєте, такий буде протест, як це ж не я зробила. Да, тому але я ж почну хвилюватися, як ви зрозумієте, що я вам кажу правду, що це не я. Тому я ж буду хвилюватися, у мене будуть руки труситися. Ну, тому що це в фільмах показує, що просто задають там людина, наприклад, там якийсь фільм про спецслужбу, то, щось там дивилася останнього разу. Там бюро легенд чи щось таке, і там прям показали, під'єднали до поліграфа, і людина просто розказує інформацію і просто там іде крива, і там ніяких реагувань. Насправді все не так. Все зовсім не так. Тобто... Бачите, є жертва американських кінофільмів. Да, тобто там задаються декілька питань, які вас будуть спонукати казати правду. От. Наприклад, буде просте питання. Ви зараз в приміщенні? Ну, так. Скажете, так. От, це ваша правда буде. І крива вже покаже, як ви реагуєте на правду. От. Потім буде тест, який я буду перевіряти. Там, наприклад, тест на цифри, який дається перед оцим великим тестом вже на якийсь предмет чогось. Буде якийсь простий тест. Наприклад, я вам скажу, давайте загадайте, будь ласка, цифру від 6 до 12. Ви, наприклад, загадаєте 8. От. Я тепер я вас вже під'єднаю і кажу, що а тепер, будь ласка, я вас буду запитувати, яку ви цифру загадали. Я буду питати, ви загадали цифру 6? Ні. Цифру 7? Ні. Цифру 8? Будь ласка, скажіть, будь ласка, ні. Що ви зробите, якщо скажете ні? Ви збрешете. Ну, звичайно. Да. І от таким чином я побачу, як ваш організм реагує, коли ви брешете. Коли я брешу. Да. От. І це такий простий тест, який просто налаштовує організм на дачу якоїсь інформації. От. І тому є... це не просто, що так там ви там брешете зараз чи ні, чи ви обманювали коли-небудь. Ні. Всі питання, вони дуже деталізовані, вони стосуються саме якоїсь такої особливостей. Там, чи вкрали ви там 2000 гривень з полиці в кімнаті, в центральній комнаті, які лежали на телевізорі. О, тобто, чи знаєте ви точно, де знаходиться людина, яка пішла з дому туди-туди-туди. Тобто, це не загальні питання, це дуже-дуже тонкі такі питання.
ви знаєте, а є такі люди, які вміють контролювати свої фізичні прояви, так? І там тремтіння, ну от такі вони, знаєте, як... Ну вони є такі, які кажуть, що вони вміють. А немає таких? От, ну я таких ще не бачила. От, тобто в мене ж не можна сказати, що ми там мільйон вже заказів, чи мільйон там досвіду. А до речі, скільки ви вже практикуєте? Ну, диплом я отримала минулого року, влітку. Влітку працювала в Києві і потім приїхала до Чернігова, тобто вже рік. Психолог і поліграфолог. Це ж приблизно десь, напевно, однакові спеціальності, професії, схоже, так? Да. Тому що і психолог має розбиратися в людях, і поліграфолог має розбиратися в людях, так? Ну, так, да, просто що до психолога теж не приходять з позитивом, але ж не з таким негативом. Тому, коли приходять до мене, як... Ну, напевно, психолог не робить вирок, як це робить поліграфолог. Так, да, але до психолога приходять дуже теж в тяжкому стані, але людина приходить сама за допомогою. А до поліграфолога приводять людину. І тільки, коли людина хоче себе виправдати, вона приходить нібито сама, але це все одно є таке направлення від когось. Тому це зовсім такі різні. Але психолог це дуже допомагає, тому що все одно це спілкування з людьми, тобто це вміння налаштувати бесіду, вміння вести її, вміння переконати, якось заспокоїти. Тому що, ну, якщо ви будете проходити поліграф, чи вам, то ви маєте хвилюватися. Хвилювання потрібне. Не можна бути просто нейтральним. От, тобто ви маєте розуміти, що це відповідальне. Тому організм має бути такі бадьори. Тому перед тим людина має гарно виспатись, поїсти, не вживати ніяких там лікарських засобів, наркотичних речовин, алкоголю, бути здоровою, не шморгати носом, тобто не кашляти. Тобто, якщо це відбувається в ході тестування, то ставляться спеціальні позначки там на поліграмі, що цей рух, тому що як тільки ви чуть-чуть щось зробили, зразу реагує. Зразу криві змінюються. І тому мені треба встигнути поставити позначку, що ця людина там кашлянула, або вчихнула, або там, ну, ще щось таке. Ну, а вас взагалі що спонукало стати поліграфологом? Вас, психолога, який практикує, так? Да. Ви борець за правду, за справедливість? Чи чому ви вирішили йти працювати з поліграфом? Ну, чесно кажучи, до того, як я стала поліграфологом, то я про себе казала, і взагалі про мене казала, що в мене є внутрішній детектор по відношенню до неправди. От я так дуже болісно реагую, коли люди кажуть неправду. І я сама дуже не люблю. Ну, в мене, я і не... відчуваєте, так? Я відчуваю зразу, так. І от мені це дуже не подобається. Я, можна сказати, що такий борець за справедливість. Там, мені краще, пускай скажуть прямо, так щось таке, ну, серйозно, але не так. Але сталося це випадково. Я стала поліграфологом випадково, тому що до мене прийшли знайомі, які просто, вони пройшли ці курси, тести, навчання, але вони не змогли працювати, тому що в них не вистачило освіти, не вистачило, мабуть, ну, чогось не вистачило. І вони прийшли і кажуть, от тебе точно вистачить, от, на тобі поліграф і працюй. Тобто можна сказати, що мені його просто подарували, і тому я була вимушена піти і на нього навчатися. Когось змушують іти перевірятися на поліграфі, когось змушують піти працювати з поліграфом. Так, я завжди сміюсь, кажу, що є жінки, яким дарують машини, шуб, бы там коштовності. Знаєте, мені здається, поліграф. Це дуже креативний подарунок. Ну, так, да, такий не екзотичний. Не примітивний, да. Точно. У жінки там інколи ображаються, да. Що їм дарують парфюми, так, квіти. Да, да. А вам, бачите, який подарунок? Да, мені поліграф, здається, це дуже. А взагалі, якими якостями має володіти поліграфолог? Я зараз не закликаю усіх наших глядачів іти працювати з поліграфом. Я б, наприклад, не схотіла точно, але все ж таки, яким має бути поліграфолог? Ну, по-перше, поліграфолог має бути неупередженим. О, тобто це саме перше. Він не має створювати оцю ілюзію того, що ну, я там надлюдина, або ви там недолюдина. То він має спиратися на програму. Тому що дуже часто буває таке, що ти так проникаєшся до цієї людини, до цих обставин, тобто до того всього, що відбувається, і тобі буде заважати. Тобто потрібно бути досить чіткою, дуже такою системною. Тобто знати, що не можна на око сказати, що там, о, тут крива пішла наверх. Ні, треба кожну поліграму брати, вимірювати спеціальною лінієчкою, вимірювати там, створювати дані в табличці. Тобто треба бути, ну, такою, і звичайно, що стресу стійкості взагалі то звичайно потрібно. От. Ну, взагалі можу сказати, що, ну, з свого досвіду, ну, це не дуже жіноча професія. От.
ну, чесно кажучи, це, ну, все ж таки, все, що пов'язано з таким крайнім негативом, все ж таки, це більше, ну, мені здається, більше чоловіче. От. Але поліграфологів жінок дуже багато, і ця професія стає такою універсальною, тому... І популярною, так? І популярною, так. Да. В Києві вона дуже популярна. Тобто майже вже не можна ні на яку професію влаштуватись, де хоч трошечки пов'язано з грошима, щоб вас не перевіряли. Ну, напевно, серед ваших колег здебільшого чоловіки, так? Вони більш стресостійкі. Да, ну, в мене є одна знайома дівчина, яка теж займалась поліграфом, от, але потім вона від цього відійшла. От. І є ще одна дівчина теж, вона, ну, є жінки, є дівчата, є жінки, да. Я єдине, що я з ними не спілкувалася саме як їм. З чоловіками спілкувалася, і вони кажуть, ну, да, негативно. Ось, в цьому, ну, дійсно, воно неприємне. Ви знаєте, для мене, ну, напевно, як я вже сказала, напевно, я жертва американського кіно, а все ж таки для мене людина, яка працює з поліграфом, це така, ну, якщо брати жінку, сувора жінка у чорному діловому костюмі, в окулярах, мабуть, навіть, з такою зачіскою, знаєте, такою зализаною. Ну, є це у поліграфологів свій дрес-код? Є дрес-код, да, і коли я проводжу дослідження, то я виглядаю зовсім по-іншому. От, тому немає... Не так романтично, зовсім, як на ефірі у нас, так? От, тобто, ну, коли людина приходить і взагалі теж чекається таке щось. А потім приходять такі, думають, о, що то сидить дівчинка якась таке, там щось таке незрозуміле. А ви вирішуєте одразу і налякати людину. Тобто є обов'язкові такі моменти. Тобто не має бути прикрас, не має бути ніяких там яскравого макіяжу, навіть парфуми не мають бути кидатись в нос, не має бути якась такі ознаки. Чому? Тому що людина, яка сидить на кріслі, вона може зачепитися оком за ваші там браслети, і в його думки підуть в ваші браслети. І все. Тобто, тому оця атмосфера і сам персона поліграфолога, вона дуже важлива. Тому дійсно дрес-код, чорний костюм, чорний одяг, зав'язане волосся, мінімум макіяжу. Ну, так. Ви знаєте, Олено, я дякую вам за таку цікаву, змістовну розмову. Я, якщо чесно, я налякана, залякана. Не дай Боже з вами зустрітися у вашому кабінеті, але все ж таки, все одно, я думаю, ваша робота потрібна. Дякую вам за спілкування.